Діло труба. Будівництво «Північного потоку-2» стоїть уже другий місяць. Хто блокує проєкт і чим газогін лякає Європу? Дивіться у сюжеті. Амбітні сподівання росіян реалізувати проєкт «Північний потік-2» до кінця року практично розвіялися. Газогін, який Росія веде в обхід України дном Балтійського моря до споживачів у Європу, досі не отримав схвалення від Данії. За інформацією агенції Рейтер, строки будівництва суваються на 8 місяців. Два роки Копенгаген розглядає заявки «Газпрому» на прокладання труби в «Північний потік-2», зачіпає економічні та політичні інтереси багатьох країн. Цей маршрут дозволить Росії відправляти газ у Європу в обхід України. Проєкт вигідний і Німеччині, адже Берлін зможе відмовитися від атомної та вугільної енергетики, а от США категорично проти «Північного потоку-2». Обидві країни є партнерами Данії. США – союзник у НАТО, з Німеччиною – міцні економічні зв'язки. І поки королівство вагається, на який бік пристати, вартість втілення проєкту зростає, за приблизними оцінками, на понад 600 мільйонів євро. У США цей газогін відбере потенційний ринок збуту скрапленого газу. Вашингтон вже готує санкції проти десятків європейських компаній, залучених у будівництві «Північного потоку-2». Проти газогону країни Східної Європи, де цей проект вважають політичним і таким, що збільшить залежність Європи від Росії. Та найбільші ризики він несе для України. Київ може втратити мільярди доларів від транзиту російського газу. Та головна загроза не економічна, а політична. Офіційний Київ неодноразово застерігав Брюссель. Якщо Європа скаже так «Північному потоку-2», то Росія отримає вагомий важіль впливу. Москва зможе регулювати вентилем не лише тиск у трубі, а й градус європейської політики. Ірина Іванова, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».